У лікарню дитину привезла швидка допомога, розповідає лікар Михайло Мірошніченко. Як ми розуміємо, дитині десь 2,5 роки. Наразі і на момент поступлення загальний стан дитини задовільний. Зараз проводиться загальний догляд, загальний нагляд. Дитина була знайдена. У неї вдома, тобто вона була взагалі у якогось літньої людини, так, це був чоловік, який взагалі з карательської допомоги доїхав до нас. Ніяких даних за цього чоловіка ми не маємо, не знаємо, хто він, просто він як і був тим самим, хто викликав швидку допомогу. Каже, до дитини в лікарню приходила жінка, яка називала себе мамою хлопчика. Жінка, яка представлялася матір'ю, намагалася дістатися до дитини, але у зв'язку з відсутністю будь-яких документів, бо їй було відказано у цій можливості, тому що ми не маємо права, оскільки ми маємо регламент, згідно цього регламенту, ми не маємо права жодним стороннім людям показувати, давати доступ до дітей цього відділення. На момент зйомки хлопчик грався в ігровій кімнаті. Його вага 14 кілограмів. Він активний, не любить молочне харчування, сам тримає ложку, розповідає заступниця генерального директора дитячої обласної лікарні Лідія Ліщиновська. На час поступлення у цієї дитини не виявлено ніяких ознак насилля, ніяких ознак захворювань. Він абсолютно адекватний свого віку по фізичному і по розумовому розвитку. Начальниця міського управління з питань захисту дітей Тетяна Тимоховська говорить, шукають батьків дитини. Або ми з'ясуємо батьків дитини, всі відомості про них зберемо, поспілкуємося з батьками, дослідимо, які в них створені умови проживання для дитини, і будемо вирішувати питання щодо можливості чи неможливості, чи доцільності, чи недоцільності повернення дитини в родину. В разі, якщо з'ясується, що мати, батько неблагонадійні і повертати буде недоцільно, ними не створені належні умови для виховання та розвитку дитини, в такому випадку буде вирішуватись питання щодо влаштування цієї дитини або в патронатну сім'ю, або під опіку, піклування, або в заклад. За словами Тетяни Тимоховської, допоки шукатимуть рідних, дитина перебуватиме в лікарні. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. Новини.